Під час урочистої частини працівники Тернопільського обласного краєзнавчого музею провели дефіле у борщівських вишиванках. Презентували проєкт всеукраїнського відродження борщівської сорочки. Майстрині з різних куточків України проводили майстер-класи давніх технік вишивки, які донедавна вважалися втраченими і забутими. Майстрині з Тернопільщини навчали техніці верхоплут. Сам верхоплут є поширений по всій Україні, а саме в Борщові йому надали іншого звучання. Його вишивають в два проходи двома ниточками, кладуть за основу бавовняними ниточками. Ось тут навіть є схема. Прокладають основу бавовняними ниточками, а потім вовною чорного кольору, яку збирали з молоденьких ягнят новонароджених, пряли її чорних, і тому борщівська сорочка не линяє. Хто раніше лише вишивав хрестиком чи бісером, здебільшого так і є, то ну, з першого разу, можливо, буде і важко зрозуміти. Але тут все дуже просто. Тут спершу ми прокладаємо горизонтальні, саме по цьому шву, горизонтальні стіпки, які з вивороту мають бути ось вертикальними, і вони при цьому не повинні перехрещувати. Ще одна цікава давня техніка української народної вишивки – буковинська цирка. Її демонстрували вишивальниці із Чернівців – Наталка Пташинська та Галина Михайлишин. Буковинська сорочка, вона круїлася у вигляді хреста, хрестоподібна, прямокутні полотнища. І, як правило, цирковані сорочки, вони були прикрашені вишивкою. Я не мистецтвознавець, я не можу пояснити, чому саме цей варіант залишився тільки цирка і більше нічого, тому що, як правило, ми бачили, що є ось така. Це дуже прекрасний зразок із колекції майстрині Галини Старинської з Чернівців. Вона займається реставрацією таких сорочок, відновленням їх. І ось тут ми бачимо поєднання вишивки гладдю і, як правило, закінчується рукав або поділ сорочки ось такою буковинською циркою. Сам циркований елемент, отут є, як він виглядає, незаповнений, тут є різні види заповнення його, ну і вкраплення самого бісеру. Багато часу треба приділити? Багато. От я оцей клаптик, я 5 днів робила. Юлія Гончарова з Рівного представила техніку верхоплут з особливостями виконання в Поліському регіоні. Це вже реконструкція на старому полотні, але сучасна робота. В нас на Полісі оздоблювали в основному коміри і рукави технікою верхоплут. І ще часом були присутні ця техніка на рукавах жіночих сорочок, але в мене наразі трошечки інший варіант. Вишивалися червоним кольором. Також у нас присутній як один з кольорів – це синій, додатковий або чорний і білий колір. Ще, можливо, були вкраплення зеленого, жовтого. Ну, це вже згодом. Майстрині з Київщини закликали частіше носити вишивку і відроджувати старі техніки, які на вигляд нічим не поступаються сучасним. Вони оригінальні і колоритні. Якщо ми не будемо ці проблеми обговорювати, і якщо ми не будемо взагалі продовжувати і розвивати далі вишивку саме народну, от не хрестик, а от народну треба зберігати, то вона не збережеться. Тобто для того, щоб вона жила і вона продовжила жити, треба користатися нею кожен день. Якщо сорочки раніше носили кожен день, ну, на свята дуже багато вишиті, кожен день вони були трішечки вишиті, то зараз ми в побуті не користаємося цим і відпадає необхідність взагалі у вишивці як такій. У сучасних наших квартирах все менше місця для рушників картин. Картини в нас переважно вишиті хрестиком, а школа борщівської народної сорочки, переважна більшість майстринь з усієї України, які проводять сьогодні майстер-класи з традиційних українських швів, говорять про те, люди, аго, ми маємо 200 швів, у нас є купа регіональних відмінностей, тим більше на Західній Україні. Давайте ми будемо шити своє. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.